Приступаємо до в'язання кокетки. Спочатку потрібно пров'язати настановний ряд, в якому ми будемо розподіляти петлі на 8 рівних частин. Першу петлю кожної частини необхідно відокремити маркерами. Потім вздовж цих відокремлених петель ми будемо робити додавання для розширення кокетки. У вас на екрані з'явиться інформація, скільки петель для кожного розміру потрібно пров'язати для кожної частини кокетки. Кожна частина кокетки теж буде відокремлюватися в нас маркерами. Тобто ми пров'язали певну кількість петель кокетки, відокремили її маркером, пров'язали першу петлю наступної частини, теж відокремили цю петлю маркером і далі дов'язуємо необхідну кількість петель даної частини. Необхідна кількість петель для кожного розміру вказана на екрані через дріб або через рисочку. Після пров'язаних петель знов надягаємо маркер, пров'язуємо першу петлю, знов надягаємо маркер і дов'язуємо решту петель. Тобто в нас всі петлі повинні бути розподілені на 8 однакових частин. Перша петля кожної частини повинна бути відокремлена маркером, щоб нам зручно було орієнтуватись, вздовж яких петель ми будемо робити додавання для розширення кокетки. Так розподіляємо петлі до кінця цього ряду на 8 однакових клинів. Все, петлі розподілені, можна починати розширяти кокетку. Тепер ми будемо робити додавання з обох сторін від маркерів. Перед маркером робимо додавання з нахилом праворуч, піднімаємо протяжку між петлями, надягаємо на ліву спицю і за передню стінку пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею. Перезнімаємо маркер, одна лицьова петля, знову перезнімаємо маркер. Із протяжки робимо додавання із нахилом ліворуч. Піднімаємо, надягаємо на ліву спицю тільки іншою стороною і за задню стінку пров'язуємо лицьовою петлею. Далі в'яжемо всі петлі лицьовими до наступного маркера. Знову перед першим маркером робимо додавання з нахилом праворуч. Піднімаємо протяжку, надягаємо на ліву спицю і за передню стінку пров'язуємо лицьовою петлею. Далі маркер, лицьова петля, маркер і додавання з нахилом ліворуч. Піднімаємо протяжку, надягаємо на ліву спицю і за задню стіночку пров'язуємо лицьовою петлею. І далі знову в'яжемо лицьовими петлями до наступного маркера. І все повторюємо. Перед маркером додавання з нахилом праворуч, перезнімаємо маркер, лицьова петля, знов перезнімаємо маркер. І після маркеру додавання з нахилом ліворуч. Далі в'яжемо лицьовими петлями до наступних маркерів. І так робимо біля кожної пари маркерів. Перед маркером додавання з нахилом праворуч, центральна лицьова петля, після маркерів додавання з нахилом ліворуч, далі в'яжуться всі петлі лицьовими до наступної пари маркерів. Знов повторюємо все те ж саме. Вздовж відокремленої петлі, яку ми відокремлювали маркерами, вздовж них ми робимо додавання з нахилом праворуч і з нахилом ліворуч. Так необхідно повторити всі 8 разів.
так як ми розподіляли всі петлі на 8 рівних частин. Дов'язуємо цей ряд до кінця, до маркеру початку ряду. Перший ряд із додаваннями ми пров'язали, а далі другий, третій і четвертий ряди ми в'яжемо без додавань, просто лицьовими петлями. Таким чином ми з вами будемо робити додавання в наступному ритмі. В першому ряді пров'язуємо з додаваннями, другий, третій і четвертий ряди в'яжемо без додавань. І так повторюємо знову перший ряд з додаваннями, другий, третій і четвертий без додавань. Таким чином в клінах поступово буде збільшуватись кількість петель і наша кокетка буде розширюватись. Тут ви можете на своє бажання в'язати або ниткою одного кольору, тільки розширювати кокетку, або змінювати кольори. Кількість прив'язаних рядів того чи іншого кольору має бути за вашим смаком. Все, продовжуємо в такому ритмі в'язати кокетку, роблячи додавання в кожному четвертому ряді. Зміна кольору нитки. У мене зміна кольору нитки припала на той ряд, коли мені потрібно робити додавання. Тож я приєднюю ниточку з паєткою і перед маркером роблю спочатку додавання з нахилом праворуч. Важливо підхопити саме ту ниточку, яка нам необхідна. Далі центральна лицьова петля і додавання з нахилом ліворуч. Далі так само в'яжемо лицьовими петлями до наступної пари маркерів. І знов повторюємо те ж саме. Спочатку додавання з нахилом праворуч, потім центральна лицьова петля і додавання з нахилом ліворуч. Знову лицьовими петлями в'язати до наступної пари маркерів. І далі повторюємо все те ж саме. Додавання справа від маркерів і додавання зліва від маркерів. І далі дов'язуємо цей ряд до кінця. Якщо ви в'яжете двома кольорами, як я, то тепер на початку ряду необхідно буде робити перехрест ниточок для того, щоб потім не відрізати кожного разу ниточку, а щоб нитка іншого кольору підтягувалась вгору, і потім, коли вона буде нам необхідна, ви могли її доєднати і почати в'язати з нею. На початку ряду перехрестили і дов'язуємо цей ряд так, як вам необхідно до кінця, і потім знову на початку ряду робимо перехрест ниточок різних кольорів між собою і продовжуємо далі в'язати з тої ниточки, яка вам необхідна.
Таким чином, зі зворотнього боку вони будуть підтягуватись вгору і завжди будуть під рукою. І їх не потрібно буде кожного разу відрізати, а потім ховати кінчики. Ось, наприклад, я дійшла до моменту, коли мені знов потрібно змінювати колір. Я знову роблю перехрест ниток і продовжую вже в'язати тим кольором, який мені потрібен. Таким чином продовжуємо в'язати кокетку, змінюючи кольори за вашим бажанням, так як вам подобається, і роблячи додавання один раз на 4 ряди, до тих пір, поки кокетка не досягне необхідного розміру. Яка повинна бути довжина кокетки, у вас з'явиться інформація на екрані для кожного розміру. Тобто, коли ви досягнете відповідного розміру кокетки, значить цей етап в'язання у вас готовий. Якщо ви захочете зробити светр вужче або ширше за тих розмірів, що даю я, ви відповідно або в'яжете меншу кокетку, або навпаки збільшуєте її. Приступаємо до відокремлення рукавів від тіла джемпера. Маркер початку ряду залишаємо, а решту зайвих маркерів в процесі в'язання будемо прибирати. Спочатку пров'язуємо лицьовими петлями половину петель спинки, таку, яка указана у вас на екрані для кожного розміру. Ті маркери, які будуть потрапляти в процесі в'язання, будемо знімати, вони нам вже не потрібні. Коли необхідна кількість петель спинки буде пров'язана, знімаємо петлі рукава на додаткову нитку або додатковий тросик чи волосінь. Кількість петель рукава теж для кожного розміру зазначена на екрані. Зайві маркери теж прибираємо і продовжуємо знімати петлі рукава. Закріплюємо додаткову ниточку або волосінь. І тепер нам з вами необхідно з'єднати частину петель спинки з петлями переду за допомогою петель підрізів. Робимо повітряні петлі і надягаємо їх на праву спицю. Кількість петель підрізів теж буде у вас на екрані. Коли необхідна кількість петель підрізів буде набрана, з'єднуємо петлі спинки з петлями переду. Пров'язуючи петлі переда лицьовими, ретельно підтягуючи в містах з'єднання. Зайві маркери по ходу в'язання прибираємо. І дов'язуємо лицьовими петлями необхідну кількість петель переда, яка зазначена на екрані. Тепер знімаємо петлі другого рукава теж на окрему ниточку або спиці, або волосінь. Маркери прибираємо і знімаємо решту петель рукава.
Під другим рукавом так само набираємо з повітряних петель необхідну кількість петель підрізів на праву спицю. І з'єднуємо петлі переда з петлями другої частини спинки, ретельно підтягуючи ниточку. Прибираємо зайві маркери і дов'язуємо решту петель спинки лицевими петлями до кінця ряду. І так, рукава ми з вами відокремили. І тепер будемо в'язати по колу необхідну довжину светру. Після відокремлення рукавів від тіла светра в'яжемо перший ряд, в якому я покажу вам, як пров'язати петлі підрізів. Дов'язуємо лицевими петлями до петель підрізів. Петлі підрізів ми теж будемо пров'язувати лицевими петлями за передню стіночку. Трішечки передню стінку потрібно відтягнути, пров'язати і підтягнути ретельно. Знов відтягнути петелечку, пров'язати і добре підтягнути, щоб не було ніяких провисань. І так, щільненько кожну петельку з підрізів пров'язуємо за передню стінку лицевими петлями. Ось так виглядає у нас місце з'єднання. І далі в'яжемо лицевими петлями всі петлі переда до другого рукава. І тепер так само пров'язуємо петлі підрізів під другим рукавом. За передню стінку пров'язуємо лицевою петлею і підтягуємо. Знов підхоплюємо за передню стінку, пров'язуємо лицевою петлею і підтягуємо. І так пров'язуємо всі петлі підрізів. І тепер переходимо на петлі другої частини спинки. В місці з'єднання добре підтягуємо теж. Все, петлі другого підрізу пров'язали, далі дов'язуємо лицевими петлями до кінця ряду петлі другої частини спинки. І далі просто в'яжемо по колу бажану довжину светра. Коли бажана довжина виробу буде зв'язана, переходимо до оформлення низу. Я перед резинкою пров'язала ще смужку із пряжі з паєтками, і тепер буду в'язати резинку вже з основної пряжі. Зараз ми повинні пров'язати настановний ряд резинкою 1 на 1, для цього необхідно перейти на спиці меншого розміру номер 4. І так, спицями номер 4 в'яжемо настановний ряд резинкою 1 на 1. Кількість петель повинна бути парною, треба підкоригувати їх в цьому ряді. Таким чином дов'язуємо до кінця ряду. І тепер починаємо в'язати перший ряд полупатентної резинки. Перша петля лицьова, а виворотну петлю зняти з накидом, не пров'язуючи. Знову лицьову петлю пров'язати лицьовою, а виворотну зняти не пров'язуючи. І так повторювати. Лицьову пров'язуємо, виворотну знімаємо, не пров'язуючи. В'язати до кінця ряду. Другий ряд полупатентної резинки.
Лицьову петлю пров'язуємо лицьовою петлею, а виворотну петлю і накид пров'язуємо разом виворотною петлею. Далі знову лицьова петля, а накид і виворотну пров'язуємо разом виворотною петлею. Повторюємо лицьова петля, виворотну разом з накидом пров'язуємо виворотною петлею. І далі повторювати до кінця ряду. Потім ці два ряди повторювати ще декілька разів. Всього повинно бути зв'язано 10 рядів резинкою полупатентною. Резинка зв'язана, і тепер нам залишилось приєднати наше мережево к низу виробу. Беремо гачок, беремо мережево, відступаємо від краю мережево 1-1,5 см і за допомогою гачка і основної нитки починаємо приєднувати мережево до низу виробу. Спочатку вводимо гачок в петлю, потім вводимо в отвір на мережеві, підхоплюємо робочу ниточку, виводимо її і протягуємо скрізь ту петельку, яка на гачку. Гачок вводимо в кожну петельку, а на мережеві намагайтеся рівномірно вводити гачок в отвори, які є на мережеві. Так поступово просуваємось скрізь кожну петельку. Ось таким чином у нас виглядає приєднання мережева. І так просуваємось до кінця ряду. Коли ми вже дійшли до кінця ряду, зайве мережево вже можна обрізати, воно нам не потрібно. Теж відступаємо трішки 1-1,5 см і відрізаємо. Тепер необхідно ввести гачок в саму першу петлю, з якою ми починали з вами обв'язку, і з'єднати її з останньою петлею. Трішки витягнути петельку, зняти гачок, ввести його з внутрішньої сторони, підхопити цю останню петлю і вивести її на зворотню сторону. Тепер протягнути через неї робочу нитку, відрізати кінчик і затягнути вузлик. І тепер необхідно зшити два края мережева, так як ми це робили на горловині. За допомогою голки і нитки складаємо края мережева один до одного і зі зворотнього боку зшиваємо обі сторони. Зшиваємо знизу вверх.
Тепер зайве мережево можна обрізати. І після цього пройтись ще голочкою з ниткою для того, щоб закріпити края, щоб мережево не обсипалось. Потім закріплюємо нитку і відрізаємо її. Приступаємо до в'язання рукавів. Спочатку необхідно перезняти всі петлі рукавів на робочі спиці номер 5 довжиною 40 см. І тепер необхідно підняти певну кількість петель, половину з них на праву спицю, половину на ліву спицю. Скільки піднімати петель, буде підказка на екрані. Посередині між спицями повісити маркер. Це буде маркер початку ряду. Далі приєднуємо робочу ниточку. І починаємо пров'язувати спочатку підняті петлі. Підняті петлі пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею, для того, щоб уникнути зайвих дірочок. Петлі в нас не були розтягнутими. Далі переходимо на петлі рукава, пров'язуємо їх звичайними лицьовими петлями до піднятих петель на другій спиці. І підняті петлі з іншого боку теж пров'язуємо лицьовими схрещеними петлями. Тепер в'яжемо по колу необхідну довжину рукава, приміряючи виріб на себе. В'язати по колу просто лицьовими петлями без скорочень. Закінчити рукав потрібно так же, як ми закінчували низ виробу. В моєму випадку я пров'язала смужку із королівської паєтки, потім перейшла на спицю номер 4 і пров'язала 10 рядів полупатентною резинкою. І тепер залишилось приєднати мережево до нашого рукава. Приєднувати мережево ми будемо трішки по-іншому, звужуючи наш рукав. Беремо гачок і пров'язувати ми будемо тепер по 2 петлі. Для цього потрібно розгорнути петлі таким чином, щоб вони
2 петлі дивились в один бік, ввести гачок одразу під обидві петлі. Тепер ввести гачок в мережево, відступивши від краю 1 або 1,5 см. Далі підхопити робочу нитку і протягнути її скрізь мережево і скрізь 2 петлі, які були на спиці. Зняти ці петлі. Знов розгорнути наступні 2 петлі одним боком. Ввести гачок одразу під 2 петлі. Далі ввести гачок в мережево, підхопити робочу нитку, протягнути її скрізь мережево, скрізь 2 петлі і скрізь ту петлю, яка на гачку. Зняти 2 петлі зі спиці. І так повторюємо, розгортаємо петлі. Вводимо гачок спочатку під 2 петлі, потім скрізь мережево, підхоплюємо робочу нитку і протягуємо її скрізь мережево, потім скрізь 2 петлі, які на спиці, і скрізь петлю, яка на гачку. Знімаємо петлі зі спиці. І далі все повторюємо. Таким чином в нас звужується наш рукав. Повторюємо до кінця ряду. Закінчуємо так само, як і низ виробу. Вводимо гачок в першу петлю, з якої ми починали, і з'єднуємо її з останньою петлею. Потім вводимо гачок зі зворотнього боку, підхоплюємо петельку і виводимо її на виворітний бік. Потім необхідно обрізати робочу ниточку і закріпити її, протягнувши скрізь останню петлю. Далі необхідно відрізати зайве мережево і зшити мережево так, як ми з вами зшивали по низу виробу. Другий рукав в'яжемо так само симетрично першому. Все, виріб в нас готовий, залишилось провести ВТО і носити із задоволенням. Кому сподобався мій майстер-клас, поставте вподобайку, будь ласка. Хто ще не підписаний на мій канал, пропоную підписати і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, цікаві відео, які я планую викладати на своєму каналі. А на сьогодні в мене все. Всім пока!